Добрий день, шановні телеглядачі інтерактивного каналу CHV.TV, а також ті, хто нас буде дивитися в соціальних мережах, YouTube і в інших соціальних мережах. Вітаємо вас в цьому затишному місці «Літератур-кафе». Це наші незмінні партнери, де проходять всі наші передачі. І сьогоднішня передача з циклу «Велике журі», яку ми будемо сьогодні вести і спілкуватися з нашим гостем Ілією Хочем. Він відомий, знаний політолог, підприємець, громадський діяч. Бувший депутат. Колишній, да, депутат, чи можна так сказати, колишній, бувший, або, скажімо так, людина, яка має великий досвід роботи в органах місцевого самоврядування на різних відповідальних посадах. І ми будемо сьогодні говорити про, ну, я хотів так пожартувати, про останню подію, яка порвала наші соціальні мережі, це еротичну фотосесію в Чернівецькому національному університеті. І, можливо, це було б більш весело. Але ми будемо говорити про, можливо, менш соціально значущі речі. Не цікаве для широкого, може, загалу. Може, про такі трошки не дуже веселі речі, більш серйозні, про перші кроки наших місцевих рад, а саме Чернівецької обласної ради і Чернівецької міської ради, вже які збиралися в новообраному складі депутати і вже були прийняті якісь перші рішення, перші кроки. Тому ось наша програма буде присвячена саме першим крокам діяльності наших місцевих рад Чернівецької міської, Чернівецької обласної ради. І, власне, з чого хотілося б почати. Ми, безумовно, на наших попередніх програмах, ну, давали якісь прогнози, що буде, які будуть розклади. І, в принципі, всі, і ви, і інші експерти казали, що, ну, безумовно, початкові кроки будуть, ну, так би мовити, з, ну, як хочете, так і називайте, або з роздачі слонів, або, іншими словами, з розподілу якихось важливих посад в цих радах. Вибори, відповідно, голови, заступників Чернівецької обласної ради, розподіл керівних посад в комісіях, комітетах, комісіях. І в Чернівецькій міській раді теж, ну, приблизно те ж саме. Голова, він обирається напряму, це зрозуміло, але є посади секретаря, є посади керівників комісій і так далі, і тому подібне. І, власне, ну, і перші сесії, ну, продемонстрували, що, ну, власне, про те, що казали експерти, і це стало предметом обговорення чи розгляду на цих сесіях. Але, ну, наскільки я пам'ятаю, всі сходилися на думці, що все ж таки те, що буде відбуватися в Чернівецькій міській раді, воно буде якимось цікавим, тобто інтригуючим. Тобто є кілька, ну, принаймні дві, ну, сили, тяжіння, дві-три. І вони, ну, не те, що в конфлікті, але все ж таки вони є конкурентами. Відповідно, наявність цих двох-трьох сил тяжіння, вона буде диктувати те, що будуть якісь цікаві розклади, інтриги і так далі, і тому подібне. А про Чернівецьку обласну раду, наскільки я пам'ятаю, всі експерти, ну, якось так казали, що там, ну, напевно, буде щось мляво, тому що дуже ця рада, вона така лоскутна, тобто дуже багато фракцій, не так багато вже депутатів деяких фракцій, як їх шити, як вони будуть, ну, скажімо так, в які партнерства вони будуть об'єднуватися, незрозуміло. І тому те, що відбулося в Чернівецькій обласній раді, навіть по тому, що я читаю в соціальних мережах, у багатьох викликало, ну, скажімо так, ну, подив, неочікування. Тому у мене до вас таке перше питання, як до знавця політичної кухні, політичних інтриг, які
у нас на Буковині відбуваються. От поясніть, будь ласка, ну, дайте свою оцінку і пояснення, що там в Чернівецькій обласній раді відбулося, мається на увазі, ну, яким чином утворилася така ніби як коаліція батьківщини і радикалів. Чого не очікували? Всі думали, що будуть якось там фронтовики, блок Порошенка, примкнувши к ним аграрії, що вони там будуть якось керувати чи розподіляти. Як так взагалі сталося? Що це означає? Що це взагалі означає? Ну, по-перше, хочу привітати всіх, хто нас дивиться, хто нас слухає, хто нас читає. 25 жовтня, як всі знають, відбулися вибори органів місцевого самоврядування. Це були, знову ж таки, не зовсім звичайні вибори. Це були вибори після Революції Гідності, після Майданів, після всіх страждань, які переніс український народ, після того, що у нас на Сході йде війна, знову ж таки, підкреслюю, війна, треба чесним бути, відвертим, а не АТО. АТО чи АТО, я завжди ставлюся до цих речей. Я розумію, може є якісь політичні речі, які не дозволяють нашому президенту називати речі своїми іменами, але тільки щирість і відвертість можуть створити імідж і легенду для керівника держави. Що стосується місцевого політикуму, ну, зупинимось поки що на обласній раді. Вперше, мабуть, 10 партій отримали своє представництво в обласній раді. Що стосується того, що очікувалось, і після певних внутрішніх протиріч в блокі Петра Порошенка, куди були запрошені удар, куди війшов Народний фронт, коли у нього рейтинг був 1%, і наш земляк, прем'єр-міністр, сказав, що він камікадзе. Ну, один камікадзе, а чому вся партія стала камікадзе, не зрозуміло. І ці три політичні сили склали блок Петра Порошенка. Це було вже зрозуміло по басні Крилова «Лебедь, рак і щука», що там консенсусу досягти буде дуже важко. Ну, це природне, це виходить з ментальності українців, що два українця, три гетьмана, так воно і сталося. І ті протиріччя, які ще були перед виборами, тому що були певні сперечання по окремих кандидатурах, які мали балотуватися, було дуже багато заперечень, було багато жарких розподіляти квоти, скільки має звідти, скільки звідти. Да, і воно хто передбачало. На поступки, хто не на поступки. Передбачало, по-перше, передбачало, будемо казати, такий результат, який відбувся. І незважаючи на певний адмінресурс, щоб не казали, завжди ті, хто при владі, вони будуть завжди використовувати адмінресурс, причому при нашій ще незрілій демократії це буде відбуватися. І мені здається, що вони показали максимальний результат, який можливий. Знову ж таки кажу, ще нами передбачалось задовго до виборів, що у лідера Батьківщини, тобто передбачався результат Батьківщини на пристойному рівні, тут уже більше в чому зіграла роль особистість Юлії Володимирівни. Її рейтинг був 15%, і Чернівецька організація Батьківщини, вона на такому рівні, а в обласну раду там зашкалювали за 30%. Тобто набрали вони теж дуже пристойний результат показали, і передбачалось, що є можливість керівнику Батьківщини мати певні претензії на посаду голови обласної ради. Можу сказати, що навіть
коли ми спілкувалися з ним, я передбачав ці речі, він трошки так відносився до цього скептично, сам не вірячи в це, але ну, дійсність все ж таки показала правоту нашого політичного аналізу. Ну і оскільки завжди всі об'єднуються проти провладної партії, сталося те, що всім решта вдалося домовитись по квотах, по посадах, і неочікувано для, в першу чергу, для Олександра Георгійовича Фіщука, для Миколи Трохимовича Федорука, що його наш ніхто не підтримав. Ну, 14, як то кажеш, штиків, це все ж таки не ну, то, да. На що вони розраховували. І керівник обласної батьківщини, будемо казати, переміг з явною перевагою. Ну, оскільки була попередня домовленість вже по заступниках, тобто воно мало йти своїм накатаним шляхом, але дві фракції знак протесту, незгоди встали, і перша сесія, чи перша частина, вона була, да, не була завершена, не закрили і перенесли, але, бачите, нічого не змінилося, все ж таки, значить, лідерка обласного осередки радикальної партії, теж знаємо, з ким пов'язана, значить, і чому так відбулося, і Свобода, яка пережила відродження після тої нищівної поразки на попередніх виборах, вони повернулися, ну, будемо казати, на місцевий владний олімп. Також були розподілені комісії, теж ну, блок Петра Порошенка в компенсацію отримав три самі головні комісії. Там це бюджет, да. Ну, там, де гроші, ми ж розуміємо. Ну, аграрна партія, ну, можна сказати, це теж якийсь клон провладної партії? Ну, в принципі, так. Да. У нас багато клонів провладної партії. Наш край, у нас, ну, у нас вийшло своє представництво і УКРОП навіть. Хоча там теж є питання, що 10 чоловік одночасно написали заяву, і керівник обласного осередку став депутатом. Це як його співучий? Да, депутат. Депутат Ткачук. Да, ну, я думаю, що це воно треба було робити, просто треба було себе поставити на чолі списку, і воно було більш пристойно, нічого цьому не заважало. Ну, от розклад сил от такий відбувся. Що би хотілося зауважити, що ну, носити значок депутата – це ж не почесне якесь обов'язок, а це руководство до дії, і треба багато прикласти зусиль, і розуміти, що це величезна відповідальність. Тим більше, ну, я не можу сьогодні прогнозувати, вроді вибори мають відбуватися через 2 роки, але президент сказав Байдену, що 4 роки не будуть ніяких виборів. Ну, взагалі, приїзд Байдена, мені це, знаєте, ну, незалежна суверенна держава, і коли тобі дядька приїжджає і каже, що тобі робити, ну, ви знаєте, наші діти не дуже хочуть слухати, що ми, да, їх вчимо, а тут прийшли цілу державу. Тому, але було заявлено, що 4 роки. Ну, подивимось. Але навіть якщо 2 роки, то треба показати результат, показати, для чого їх обрали. Мені здається, хотів би помилятися, що багато хто з депутатів, ну, старих чи волків, це вони ще розуміють. А молоді прийшли, вони тішаться тим, що вони такі вже от, ну, продвинуті, так. Да. Задоволення амбіцій. Так, амбіції, вони навіть, ні, вони навіть до кінця не усвідомлюють, які амбіції вони задовольнили. Але з свого власного досвіду можу сказати, що це має бути прямий зв'язок з тими, хто тебе обрав. І
коли закінчується якийсь звітний період, тобто квартал чи півріччя, треба приходити до виборців не просто звітувати, а форма спілкування. Тобто, що зроблено, от такі були напрацювання, от таке бачилось, так ви радили. Коли це буде, народ відчує, що це дійсно їхня влада. Тим більше, що в зв'язку з цією реформою місцевого самоврядування, на жаль, фінансово, то, що казали, і то, що, ну, я перескакую трошки, то, що казали, і то, що воно відбудеться, оці дві різні речі кажуть в Одесі. І тому я не знаю, чи вистачить місцевим радам виконати свої повноваження з своїм урізаним бюджетом. От я все ж таки хотів би ще повернутися до Чернівецької, ну, обласної ради. Ну, дивіться, виходить так, що зараз диспозиція яка? Ну, голова обласної ради, представник Батьківщини, заступник Радикальної партії, але губернатор, ну, або голова Чернівецької обласної державної адміністрації – це та людина, яка, ну, власне, претендувала теж на те, щоб бути головою обласної ради, але, ну, програла з тих чи інших причин. Але тим не менше, їм треба якось налагоджувати стосунки і в поточній діяльності якось, ну, вирішувати. Ну, співпрацьовувати, якісь... це да. Обов'язково, да. Тобто, якщо ми подивимося, я нічого не хочу сказати там за змістовну частину, але коли, наприклад, був головою обласної ради там Папієв, а головою обласної державної адміністрації Папієв, а головою обласної ради Гайнічера, тобто обидва члени партії регіонів, які представляли на той час владну, провладну чи єдину владну і партію. І Папієв вдало підмяв обласну раду під себе. Ну, це не тільки він, це попередні губернатори теж так робили. А що буде, якщо зараз це вже до деякої міри, хоч і представники однієї коаліції, якщо ми беремо там український рівень. Але все ж таки ми бачили на нашому місцевому рівні, і не тільки на нашому місцевому, це до деякої міри конкуренти. Інтриги. Інтриги, конкуренти. І тим більше представник блоку Порошенка, як ми вже сказали, він цю боротьбу за посаду голови обласної ради він програв. А є, крім амбіцій, є ще обіди, то десь о 5-10. Як вони будуть зараз, тим більше, що йде, як ви сказали, ну, намагання реформи. Реформи місцевого самоврядування передбачають, наскільки я знаю, все ж таки більше повноважень передавати обраним, вибраним органам, тобто раді. Але у нас завжди було так, що, ну, Чернівецька обласна рада, вона була дещо, ну, декоративним органом, яка просто, ну, фактично, скажімо так, легалізувала рішення, які приймалися облдержадміністрацією. Як буде зараз? От однозначно, і чому я жодного разу, хоча мені пропонували війти у склад, ну, вбиратися в обласну раду, я ніколи, тому що я розумів, що вона декоративна. Як зараз? Ну, по-перше, ми всі знаємо, що Олександр Георгійович Фещук – це креатура прем'єр-міністра. Значить, позиція прем'єр-міністра весь час хитається, якщо б не американці, Міжнародний валютний фонд. Значить, я нещодавно прочитав дуже цікаву інформацію, що американці врахували помилку 2005 року, коли давали гроші, потім не було з кого спитати. То тут вони, дуже цікава думка, зараз вони хочуть зберегти і президента, і прем'єр-міністра, як важелі. Ну, західні демократії, ми з вами знаємо, це система важелі проти ваксу. Да. У нас була, у нас цього немає, ото, що ви назвали приклад попередньої обласної ради, де голова облдержадміністрації, людина енергійна, підмяв під себе обласну раду, і, ну, нічого, ну, отак воно було. Сьогодні, да, є якась, мабуть, трошки образа всередині, але я рахую, що Олександр Георгійович – людина вже в поважному віці, вона має подолати свої амбіції. І мені здається, що сьогодні пан Фещук
може стати прообразом того префекта, який планується. Тобто він уповноважений президента, оскільки він представляє президента, він голова облдержави. Якщо він збережеться на посаді, треба додати, то він може виступати як людина, яка буде прискіпливо, підкреслюю, спостерігає за подіями, за роботою обласної ради. І мені здається, що це буде на користь територіальної громади. От, ну, це такий висновок, і я думаю, що він має право на життя, бо одна гілка влади має, ну, дивитися на другу, а друга має на першу. І може це піде на користь в подолання ганебного явища такого, як корупція. Тобто вона збережеться, але вже в такому явному вигляді. Тобто прийняття рішень таких, ну, будемо казати, волюнтаристських, воно може буде трошки зменшено. От так би я проаналізував те, що відбулося. Ну, але ж багато ще, ну, експертів, оглядачів кажуть, що дуже, ну, знаковою фігурою є Володимир Іванович Куліш. Ну, він ніби як весь час, ну, в якомусь ніби як затінку знаходиться. Але, ну, якщо брати його позиції, зв'язки із дуже відомими людьми і багатими людьми, і його досвід роботи там і в Криму, і тут, ну, чи можна сказати, що він взагалі відійшов від справ і просто спостерігає, задовольняючись такою якоюсь другорядною позицією? Ну, тут хотів би зазначити, я з Володимиром Івановичем, ми ще були депутатами Чернівецької міської ради, у нього дуже такий м'який характер, і може сам він відійшов трошки, зайняв таку позицію якогось сірого кардинала, ну, хоча б в обласній раді, да? І в силу, знову ж таки, свого характеру, повторюсь, він відійшов, але йому не дадуть відійти. Враховуючи те, що ви сказали, те, що він розкручений, зв'язки, він весь час він перебуває, що, ну, він не конфліктна людина, і він задовольняє всіх, і він весь час випливає десь то там, він був головою обласної державної адміністрації, в Криму він там був на певних посадах, свій час його Дмитрів забрав в Титан, в Крим, і там він. Ну, він себе проявив як економіст, але в силу того, що він не має агресивного характеру, може не досяг того, чого би зміг. А зараз теж, ну, він якби утотожнюється з керівником штабу, який, ну, не зовсім задовільно провів вибори. Я отак, да? Дипломатично, як завжди, нічого особистого, тому до нього певні претензії теж є. Оскільки прем'єр-міністр наш зберігся, то я думаю, що він, ну, груддю ляже, щоб зберегти свою квоту за Чернівецькою областю, тому все ж таки прогнозована рокіровка Фіщук – голова обласної ради, а Куліш – голова облдержадміністрації, вона не відбулася, не в останню чергу через Володимира Івановича Куліша. А може він і не хотів цього, оскільки все ж таки період важкий, перехідний, і брати на себе відповідальність кожним роком, коли ти вже по віку вже трошки стаєш старший, мудріший, ну, може, не зовсім це хотілося б. Тому є така версія теж. Ілля Хайнович, якщо можна таке дуже зовсім просте питання, бо я теж не зовсім це розумію. Ми ще не дійшли до Чернівецької міської ради, але місто Чернівці, я розумію, ну, принаймні всі наші мешканці розуміють, які є якісь власні шматочки в місті, де що можна ділити і так далі, і тому подібне. Якщо ми говоримо про Чернівецьку область чи Чернівецьку обласну раду,
Ну, дивіться, ну ніби як якоюсь нерухомістю вона особливо цікавою, вона в місті не володіє, правильно? Що у нас в області взагалі є таке? Ну, газу, нафти, там, я не знаю, там вугілля немає, є ліс, є митниця. Тобто, за які теми, тобто, чому борються тут в Чернівцях, ну, ніби як всім зрозуміло. За що боротися в області? На які теми, ну, так би мовити, як кажуть люди, хто, ну, не хто, а можна сісти. За що взагалі, який приз? Що це Чернівецька область? Що воно дає? Кому? Ну, це питання можна було би переадресувати більше пану Манілічу Валентину Михайловичу, оскільки він сьогодні очолює, ну, як цей напрямок. Да. Але враховуючи, як ви сказали, мій досвід, ну, по-перше, є Лопушнянське родовище. Це ну, те, в якому що... воно зараз стані? Значить, воно качає нафту. Полупідпільне, це вже на протязі всіх років незалежності. Колись ми в свій час з попереднім губернатором Бауром Теофілом Юзевичем зробили спробу. Ну, з моєї подачі, значить, він звернувся до президента. У 99-му році, якщо я номер не пам'ятаю, щоб тут не наших перегружати телеглядачів, значить, був указ президента, що 15% родовищ, які знаходяться на території на певних територіях, лишаються в розпорядженні території. 15%. Значить, до відома. На рік Лопушнянське родовище качає десь 100 тисяч нафти. Причому йде самотеком, тому що там перепад 160 метрів, я добре знаю цю тему. Свій час пропонував, що було моє запропонував, щоб це 15% лишалося в розпорядженні Чернівецької області. Я тоді навіть тоді домовився з Надвірнянським нафтопереробним заводом на переробку в дизель. І ми, я так порахував, що ми забезпечували область, сільське господарство дизелькою, дешевою дизелькою. Коли повернувся губернатор з Києва, він був трошки знервований, я отримав на горіхи, як то кажуть, тому що йому тата йому сказав, якщо ще раз подивишся туди, це, ви знаєте, це і сміх, і гріх, це витоки нашої корупції. Нафтове родовище є. І колись навіть планували смінні нафтопереробний завод. Берегометті. Ну воно ж до сих пір качає, там же ж є. Ні, там скважини належать. Там скважини. Вони воно належить НДГУ, а на власність НАК «Нафтогаз України». Питання є? НАК «Нафтогаз України». Все, питань нема. І воно там по своїх джерелах це. Так, як газові питання, ці питання. І воно на сьогоднішній день, знову ж таки, ніхто ніде не піднімає, всі мовчать. Друге, наше надбання – це ліси. Тому що ви зазначили, в принципі, Верховної Ради, там з подачі Кабінету міністрів прийнято таке, значить, розпорядження чи постанова Кабміну, щоб кругляком не вивозити. Можу вам відповідально сказати, у мене є кадри. Ну, фотографії в інтернеті. Да. Ну, я весь час, вагонів, я весь час, я займався 6 років деревообробкою, так склалося життя. Ми відновили тоді Берегометський лісокомбінат, взяли на санацію. Тоді була найбільша інвестиція, австрійці, 3,5 мільйона доларів, це 98-99 рік. І я поставив задачу, все ж таки я тут народився, щоб якщо вивозити, то кругляком взагалі ми не вивозили, це було табу, і австрійці цим змирилися, йшли піломатеріали. Значить, був навіть збудований деревообробний завод, який демонтували ми в Австрії, новий, 3 місяці попрацював. І його демонтували, тому що зелені в Австрії мають потужну силу, вони його закрили. Вони свої ліси бережуть. Значить, привезли сюди. І кінцева вже у нас в Коломиї, це була корпорація «Франківськ-Чернівці», вже був завод по зрощенні дощці,
після чого мала вже бути налагоджений випуск меблів. Тобто кінцева там вже продукт. Да, там навіть ці від йолки, ці відходи вони мали йти теж. Все перероблялось. Оце державницький підхід. Це друге, те, що ми зазначили. Третє. Мало уваги приділяється, але я це знаю ці речі. У нас дуже багато родовищ кварцевого піска. У нас дуже багато родовищ є цього камня, з якого було викладено наша панська вулиця. Значить, у нас тобто корисний капал, корисний капал. Ми поки що до цього. І величезне надбання, яке я рахую я в Чернівецькій області, це близько 156 видів мінеральної води. І на жаль, пропрацьовувалося, щоб десь приватизовувати брусницькі санаторії, там ще, по-моєму, це ще один санаторій, тобто ви кажете про лакомі кусочки. Це єдине, спокій в державі, і щоб прийшли інвестиції. Тут Клондайк з цими у нас скільки там 4 чи 5 кліматичних зон. У нас Памір там на Путілі. Рекреація взагалі чудова. Да. У нас Дністер, Прут, Черемош. Ви кажете, за що? Що? Є за що, просто сьогодні може не на часі, тому що і воно не відчувається, йде криза. Економічна, потужна економічна криза. Ну і там можна. Ви навіть все не уявляєте. Я не хочу бентежити, але з 9 нулями обчислюється. Те, що заробляється на таможнях. Ні, не гривнях. У вільно конвертованій валюті. Я прораховував 3 місяці, сидів, займався цим питанням. Зрозумів, що мій шлях в бізнесі був нульовий в порівнянні з тим, що відбувається. Там вже ніяких витрат. Там тільки, в принципі, треба вміти лавірувати. І ми сьогодні бачимо, хто сьогодні в Чернівцях будує, ви кажете. Хто керує політичними процесами, навіть якщо вони війшли в склад рад, то процесами керують, тому що самі легкі гроші – це таможні. Ну, таможня – це святе державне. Якщо ви хоча б, я ж кажу, це Чернівецька таможня, де найменший потік. Не хочу дуже акцентувати, тому що порівняння Одеса, Закарпаття, Львів і Отавод, я вже не кажу про те, що туди йде ці цигарки. Ну ладно, ми підриваємо економіку Заходу. А коли підривається наша економіка, коли контрафактний товар завозиться, ще можна декілька назвати прикладів, за що є в обласній раді теж. Я не кажу про бюджет, який в цьому році, мабуть, буде збільшений, місцеві бюджети. Хоча деякі є такі тривожні сигнали, як, припустимо, профтехосвіта, технікуми, коледжі, половину на 50% мають почати фінансувати місцеві територіальні громади. Це ви уявляєте собі, яке буде навантаження, і як з цієї ситуації вийти, на які податкові, на старому податковому кодексі, на новому. Сьогодні ніхто не знає, от чому сюди і не йдуть інвестиції. Отак коротенько я би характеризував, щоб ви спитали, що там діє. Там є багато чого ділити. Але чому раніше не було престижно бути в обласній раді? Бо обласна рада не ділила. Була облдержадміністрація. Сьогодні, якщо все ж таки повноваження перетечуть хоча б 50 на 50, то ми ще дуже багато чого цікавого побачимо. Зрозуміло. Але якщо ми все ж таки кажемо, і ви акцентували на цьому увагу, якщо ось ці всі плюси, які є Чернівецька область,
ну, поставити на службу не чиїмось там приватним інтересам, а, як ви кажете, державницький підхід, то можна і при наявності відповідної роботи з інвесторами можна зробити якісь дуже корисні речі для наповнення місцевого бюджету. Можна зробити рай, да, в окремий Чернівецькій області. Так, ось рай. Тоді таке, ну, ще одне питання. Як ви вважаєте, ось та команда, яка зараз, ну, будемо казати, їх всіх називати, бо це вже один депутатський корпус, незалежно від того, які вони партії представляють, це все ж таки одна вже якась команда, плюс да, обласна державна адміністрація, це теж якийсь набір управлінців, чиновників, менеджерів середнього ланки і так далі, і тому подібне. Ця команда, чи можна сказати, що це команда, ну, як, наприклад, Саакашвілі має якусь свою команду, набрав в Одесі, чи можна сказати, що це команда реформаторів, яка здатна, ну, хоч якось цей державницький підхід впровадити на Буковині? Ну, грузинська команда де виховувалась, в якій державі? А наше, на жаль, все ж таки виховання і ментальність, воно лишається. Мені би дуже хотілося, от я сказав, що можна зробити рай. Я певний час був членом колегії облдержадміністрації, коли починалися всі ці балачки, депресивна дотаційна область. Да. І мене починало отак от тіліпати від того. Ну, я тут народився, і я пройшов шлях від техніка в проєктному інституті, і головним інженером був на серйозних підприємствах, і збудував заводи, і пройшов шлях в місцевому самоврядуванні, і потім зайнявся політологією. Чому? Тому що, хоча, може, хтось так зверхньо відносяться, якщо ти не займешся політикою, політика займеться тобою. Я це розумію, що дуже багато що заважало, що політикою займались не ті люди, які відповідали, вони приходили, щоб поставити свої потоки фінансові, вже з ними ділилися. Знаєте, приходили і казали, давай поділимося. Не казали, давай заробимо. Я не проти. Тобто, ну, викорінити, будемо казати, корупцію, вона є і на Заході, але вона зовсім інший вигляд має, вона підконтрольована, і там навіть не дозволяється ці тези «давай заробимо», не дозволяється, але вони десь оце порушують. Там чітко, ти займаєшся, ти депутат, ти це от твоя зарплата, це відслідковується по твоїх видатках. Безумовно. Але для нас цей лозунг, ну, це був би дуже передовий. Давай, не давай поділимося, давай заробимо разом в межах чинного законодавства. Без лобіювань всяких. Ну, якщо щось заважає руху вперед державі, да, треба змінювати. А коли це якось чи олігарха, чи певної фінансово-промислової групи, то, ну, це неправильний підхід і знову буде перекос. Тому, повертаючись до вашого питання, чи є надія, що сьогоднішні, хто прийшли до влади, готові до реформ? Ну і все ж таки, я думаю, там не так багато людей самостійних. Реформатор – це людина самостійна, яка, ну, її виховання, її образ життя, його вчителі навчили приймати на себе і відповідальність, і приймати рішення, і приймати, да, відповідальність, і рухати, тому що, да, це непопулярні дії. Да. Сказати, що у нас там є люди, які готові на це, серед скільки, 64 депутата? Ну, так, да, так. Да. Ну, зараз менше було. Я б, ні, 64 зараз. Зараз, так. Да. Я би не наважився їх назвати реформаторами. У мене є надія, що хоча б з цих 64 викристалізуються ті люди в майбутньому, які зможуть
вивчивши всі ці підводні течії, тому що бути депутатом це ж не просто, це треба хоча б рік вчитися. От у нас Борис Артемович Руснак, він у нас народний вчитель, він намагається весь час вчити. Йому вдається всюди, крім Чернівців, і він дуже ображається, що його поради тут не потрібні, ну його теж це зрозуміло, поєднує з певними політичними силами, з кон'юнктурою. Це була, може, його помилка, що він повністю перейшов. Якщо ти не заангажований, да, то ти маєш авторитет. Якщо ти заангажований, який б ти не був видатний вчитель, викладач, лектор, то у себе нема того порозуміння. Він всього лиш радником був, але більше зараз його запрошують. У нього була принципова позиція з приводу попереднього мера, і вона на сьогодні це відгомін цих стосунків, тому що попередній не то от. Мер, дійсно, тому що Міхалішин був виконуючий обов'язки, він був секретар. То, ну, та людина була поза критикою, тому це теж ви абсолютно праві відносно, ну, скажімо так, освітнього рівня наших депутатів, бо всюди, коли здобуваєш хоч якусь професію, навіть не обов'язково якусь там елітну, треба вчитися. Ключове де у нас вчать на депутатів? Ключове слово. Не зрозуміло. Не тільки на депутатів. Взагалі, якщо ти людина, яка здатна, це не залежить від віку. Якщо ти здатен вчитися до останнього подиху, у мене був приклад, це Йосиф Кунович Бург, який помер 97 років. Він до останнього подиху, він зберігав світлу голову і для аналізу, подій. Знаєте, отак от він відгукувався на ситуацію миттєво. Тобто людина ніколи не має права, якщо ти особистість, якщо ти хочеш бути, опускати руки, ти маєш бути готовий в будь-якому віці вчитися. Ви знаєте, сьогодні наша малеча володіє цією оргтехнікою, ну, віртуозно, да? Вони читати не вміють, не хотять. Так. А оргтехніку, і що нам залишається? Нам тягнутися. Багато хто, так, значить, на що мені цей маленький куснокий собі того. Так і багато наших людей, які поїхали за кордон, є певний прошарок, які так і 20 років живуть, не вивчили мови. Тобто, ну, ви ж знаєте, теж були, спілкувались. Все залежить від того, людина здатна вчитися. Тут все ж таки треба буде в подальшому, я думаю, вводити інститут тестування. Це дуже важливий елемент. Причому це не треба, там шпаргалок не можна, то тебе закрити з комп'ютера, на тобі літературу. Якщо ти вмієш вибрати те, що треба, якщо вмієш працювати, то це вже людина, яка має певне майбутнє, можна висувати, можна класти на посаду. Якщо людина не обучає, або у неї тільки прізвище за неї говорить, чи гроші батьків, не хочу ображати там з базара чи того. Ну, люди добрі, ну, є свободна конкуренція в свободній. Ну, навіть якщо подивитися останні ці події, коли був цей, як його називають, Бінтовський майдан, чи як називалося, коли ображені міліціонери, які не пройшли тестування. Тестування, так. Да. Да. Тобто навіть, ну, міліціонери чи поліцаї такого нижчого чи середньої ланки, для них проводиться тестування, ну і хтось або відповідає, хтось не відповідає. І причому, наскільки я читав, то там мається на увазі, є і спеціальні знання, є і загальний рівень, там культура, ерудиція. Ну, у американців ще і психологічний тест. Психологічний, так. Архіважливо, як людина реагує на ситуацію ззовні. Якщо ти не пройшов психологічний, ти можеш знати юридично всі закони. Розумієте, відбір, ну, я так собі думаю, це відбір, ну, мовно кажучи, людини, ну, при всій повазі, патрульного, наприклад, в якомусь місті існує відбір. А тут мова йде про депутата, який буде приймати рішення,
які можуть бути приймати, голосувати, голосувати за певні рішення. І фактично, ну, відбір є тільки один. Тобто це бюлетень виборців, які проголосували. Але як ми знаємо, виборців легко, купляють, на жаль, купити, да, популістськими якимись лозунгами обманути, і все. І ну, більше ніякого. Ну, це знову ж таки, знаєш ж таки, це можна зробити в бідній державі. Купити. Да. Розумієте? Да. І може комусь сьогодні зверху, якусь олігархату, можна назвати без прізвищ, комусь вигідно тримати людей в такій нищеті. Сьогодні. Ну, я можу звернутися до пані Яреська, от де вона вчилася, от там навчали, от навчали ознущатися з людей, соціальні, згортати соціальні програми, робити бюджет за рахунок згортання соціального. Ну, вчили? Ви шукайте, як підняти економіку, да? Підняти надходження, але не за рахунок пенсіонерів, що якщо людина отримує 1200-1500 гривень там, пенсію, пішла ще на роботу, то ще 15%. Ну тут такі, ну знаєте, так, російське слово, безобразі вже настільки, так нам потрібні такі міністри. Ну, це і, так ми виборця зможемо виховати. Це дуже дотично до того, що ви говорили про те, про цей підхід. Давайте подумаємо, як заробити. А потім вже те, що заробили, можна обкласти податками. А тут, навіть коли зараз, ну, дуже довго в пресі там мусуються всі ці нові новели нового податкового законодавства 2020-2020-2020-2018. Тобто обкладати податками те, підвищуватися ці касові апарати. Mm-hmm. Да, потрібно, всюди є на заході касові апарати. Ну, ви ж самі створили такі умови. Це поступово, це не треба так, як обухом по голові перед Новим роком. Треба за півроку. Готуйтеся, шановні, готуйтеся. Починаємо працювати в правовому полі. Але там не 20%, зробіть 10%. Підготуйте людей. Люди спрощенці, вони створюють робочі місця, вони хоча б не стоять за пайкою десь в центрах зайнятості. Ну треба, я теж розумію, мене завжди трошки обурювало, що я на загальному оподаткуванні, да, я бізнес починав у 88-му році, прийшов від кооператива, і в мене ніколи не було бажання перейти там на приватного підприємця, тому що я рахував підприємця, то підприємство. А приватний підприємець, ну, не може там торгувати нафтою, приватний підприємець. Ну, це ж пірожені робити, пірожки, да, там, якусь там сітки плести, це зрозуміло. А от такі речі, ну, якщо ви дозволили, ну, так ви ж не кидайте людей з одного. Ну, і коли народ бідний, з ним легше маніпулювати. Може повернутися до сталінських часів, як стадо баранів один до одного тулиться, намагається вижити. Якщо з'являється особистість, його треба там десь знищити. Ну, да, ну ці всі речі, вони підсумовуючи, можна сказати, від совковості ми ще, на жаль, не відійшли. Хорошо, давайте перейдемо до нашої рідної, ось ми бачимо тут, да, через вікно нашу рідну вхід до, да, ратуші, да, Чернівецька міська рада. Як не дивно, як я вже сказав, у порівнянні з тим, що відбувається в Чернівецькій обласній раді, тут якось так мляво все йде. Пророкували, що будуть якісь бійки, ну, мається на увазі, не ті, які ми бачили по телевізору останнім часом на відео, а мається на увазі якась боротьба. І здається так, що вона перейшла в якийсь такий латентний характер. Тобто щось відбувається, відкладення, але поза очами тих же ж експертів, оглядачів. Єдине те, що ми бачили, це поки що був розподіл комісій. І розподіл комісії і погодження отримання кредитів. Ну, які тут же викликало певне обурення. Я вам скажу, що, знаєте, подразнювач для таких дій
Ну, якби, може, просто взяли передих ті, хто воювали попередні півтора року, коли був новий обраний новий мер. І вони трошки видихлись зараз. Хочуть набирати новий рік, спокійно, да, вони, да? Вони набираються, накопичують сили, да. Хочу сказати до честі нашого мера сьогоднішнього Олексія Павловича Каспрука. Він не є агресором. Я іноді бачив, що він витримує від певних цих фігурантів на сесіях, навіть не депутатів, то мало хто би мовчав, але він мовчить. І в цьому може і криється те, що ви спитали, чому нема. Ну, подразнювач його, якщо б був супротив такий, він все сприймає, мовчить там якось так. От. І тому сьогодні поки що, ну, подивимося, що там з посадою буде секретаря. Ну, я пам'ятаю, що, ну, вірніше, це опублікували, що він досить, Олексій Павлович, так іронічно прокоментував розподіл комісії, що він нібито очікував від тієї сили, яка прийшла з соціальними лозунгами, що вони, напевно, і очолять якісь соціально значущі напрямки роботи, а вийшло так, що все ж таки вони більше зацікавилися, да, більш смачними такими комісіями. Ми знаємо, комісія по земельних ресурсах, да, і да, будівництво архітектури. Ну, зрозуміло, там, хоча теж, я не знаю, сьогодні, може, більше було, але воно не дуже... Воно невдячне. Це комісія пожилого комунального господарства. Я думаю, що все ж таки найбільше коштів буде вкладатися туди. Ну, це об'єктивно. У нас водопостачання, каналізування, це вже притча в язицях. У нас архіважливе питання. Колись хотів прийти на першу сесію, тому що мені відключили будинок, і в мене опалення не працювало, там малий замерзав, то я хотів тут дати трошки. Але зрозумів, що у них зараз не до цього. У нас в жахливому стані електромережі. Це ще ми піднімали питання при Федоровичу Трохимовичу. Ми хотіли нав'язати заміну електромереж облрему, міськрему. Але вони весь час викручувались, оскільки у них хазії далеко. Хоча я рахую, то теж певна є чи корупційна складова, чи складова побоювання, тобто, щоб він проти десь не підняли того. Хазяїн міста, я рахую, має важелі, хто би не працював в цьому місці. Правильно? Правильно. Тому з заміною електромереж теж архіважлива. Мета, яку треба все ж таки досягти. Ну, ще є такі речі в житлово-комунальному господарстві, утеплення, не розберігаючи технології. Я думаю, що там грошей все ж таки буде більше, найбільше. Соціальний захист, потім освіта, медицина, там, ну, там захищені статті так звані. А найбільше буде в департаменті земельних відносин. Та от, якщо б там нас послухали багато років тому, була знову ж таки пропозиція будувати самим житло. Було навіть намагання Чернівці, міста Буд, очолив той же наш сьогоднішній мер. Спроба виявилась, на жаль, невдалою. Ну, знову ж таки, це я... Ліквідувалося це? Чи воно в стані ліквідації? Воно перейшло під, як окремий підрозділ до Калинівського ринку. Ну, носорога з бігемоном, як кажуть. Ну, я думаю, що це тут була помилка попереднього мера Федорука призначити Олексія Павловича на цю посаду. Він не будівельник. От тут, розумієте, то по принципу лічної приєднаності або там пам'ять про тата, от не треба. Йому дуже
йому нашкодило от його керівництво містобудом. Ну, йому до сих пір це згадують його опоненти. Це не його, знову ж таки, нічого особистого. Це не, він не будівельник. Туди треба було шукати фахового будівельника, агресивного менеджера, тому що я тоді пропонував, де можна заробити місту гроші. Тоді, коли у нас не було ж децентралізації. Тоді можна було, припустимо, квадратний метр збудувати за $100, тому що землю ж не треба десь 4 рази перепродати, да? Всі ці проходження, де ж не треба було платити гроші. Сьогодні там певний відсоток, я можу навіть сказати, що буде у нас окрема передача про це. Всі вартості житла там вже закладається, то що корупційна складова, бандитизм закладається. А тут, ми могли, ну, власними силами свою проєктну групу зробити. І от це місто буде, але дієвий. Я колись на сесії сказав Федоруку, що я вирішив це зробити, тобто ми забезпечуємо лікарів, вчителів житлом дешевим, і вам пам'ятник поставлять замість лінії. Таке було в мене хохма на сесії міської ради. На жаль, досвід виявився невдалим, і сьогодні знову ж таки, і сьогодні можна повернути, тому що всі будують же. Всі будують, всім вигідно. Ну, чому місто не може взяти кредит під заставу комунальної власності, будувати житло, продавати з, ну, не 100%, там, а 25% рентабельності? Ні, ну ви самі кажете, будують хто? Будують будівельники такі в місті, якщо, ну, це має бути як комунальне підприємство якесь. От місто буде, було комунальне підприємство. Да, ділянки ми професіонали можемо. Да, ділянки ми можемо собі наділяти, де ми в самих престижних містах. Там. Не знаю чому, хоча може здогадуюся, але не хочу нікого звинувачувати, як Міхаїл Саакашвілі. Мабуть, ці речі були теж мали місце бути. І от маємо те, що маємо. Добре. У мене є таке до вас, ну я не знаю, захочете, можете відповісти чи порозмірковувати над цим. Таке трошки провокативне запитання. Ось дивіться, як ви вважаєте, ну, можливо, виходячи з того, що який розклад зараз утворився в Чернівецькій обласній раді, очевидно, ну, ні Батьківщина, ні радикали не могли обійтися без, ну, скажімо так, якоїсь підтримки інших політичних сил, за що вони, напевно, щось їм пообіцяли. Чи може так статися, що взамін того, що вони щось пообіцяли, вони повинні щось віддати? Відпрацювати. Ну, відпрацювати, скажімо, якісь партнерські чи якісь там тимчасові домовленості, наприклад, в Чернівецькій міській раді, коли будуть розподілятися, ну, там, повноваження чи посади і секретаря, і там виконком же буде, там, виконком, да? Буде, да. І так далі, і тому подібне. Ну, як ви вважаєте? Виконкомом легше. З виконкомом кожен отримає свою квоту, кожна політична сила, тому що виконком можна зробити резиновий. То там можна і 15 чоловік, і 17, і 19. Я думаю, для того, щоб не було ніяких того, то будуть всі політичні сили, які плюс громадські організації певні, може, щоб. Що стосується посади секретаря міської ради, то дійсно те, що відбулося в обласній раді, це були певні домовленості, які до кінця будуть зреалізовані після обрання секретаря міської ради. Значить, ну, були, спочатку було дві кандидатури, одна від блоку Петра Порошенка, одна від Батьківщини, оскільки Батьківщина задовольнила свої всі амбіції, то ті, хто розраховував від Батьківщини стати секретарем міської ради, ви знаєте, що
в зв'язку з реорганізацією, ліквідацією районів, де хто претендував, то мабуть, ми ж не знаємо, все ж можна переграти за годину. Вони не будуть претендувати, враховуючи негативний імідж як рідного міста, хоча вони могли би претендувати, оскільки все ж таки 10 штиків вони мають, 9 плюс 1. Але ж тоді вони автоматично ніби як входять Я ж кажу, що має, враховуючи те, що негативний імідж через цю справу з Біликом, Ростиславом, вони не якби не будуть, мабуть. Ні, але крім того, якщо ти позиціонуєш себе як опозиція, то ти ж не можеш претендувати на якісь, хоча з іншої сторони. Розумієте, опозиція. Це давно було сказано місцевим класикам, що тут на місці цей розподіл по партіях, що там народний контроль стоять з цими, Тут треба, як і в обласній раді, а в місті взагалі, тут треба пахати, тому що завтра можуть вирубити два будинки. Значить, там, чи може бути, от як перед виборами була ситуація, що поклали лічильники, а не були прийняті в теплолічильники, не були прийняті в експлуатацію, 20 будинків. 20 будинків, це рахуєте десь 12-15 тисяч виборців. Не було того. Чому? Через певну помилку не було зрозуміло, кому взяти на баланс. Значить, балансоутримувачого мала стати районна рада, яка мала бути ліквідована 25 жовтня. Розумієте? Це рівень, фаховий рівень наших фахівців, коли починається, кого покласти, нема. Ні, так ви хочете покласти, який би відповідав вашим вимогам і принципу лічної приєднаності, це одно. Якщо ви хочете фахівців, так я думаю, що можна знайти. Було таке місце в Одеміській раді, то я думаю, що все ж таки не має бути ніяких ні опозицій, ні того. Значить, дискусія має точитися біля одного стержня. Це на користь територіальної громади чи не на користь? Оце стержневий має бути посил. Це доволі принциповий випадок відносно цього кредиту європейського. Так, я згідний, що це принципове. Тут місто могло ми говорили з вами, що тут двоякий підхід. Не знаєш, як правильно. Значить, якщо з одного боку хочеться, да? Грант 4 мільйона – це на шару. Я знав і кращі часи, коли давали на місцеве самоврядування через регіони Верхній Прут. Давали. 90% давав. Європейський банк реконструкції і розвитку давав. 90% давав. Безкоштовно, без поверху. При умові, що 10% надасть місто. Я думаю, що тут небо і земля, 90-10%. А тут виходить так, дають 4, а 10 треба буде повертати через 13 років. Буде чи буде чи. Знову ж таки, повертаєш до попереднього меру. Він дуже обережно ставився до цих речей, до кредиту. Тому що, як людина в певному вихованні, вона розуміла, що несе відповідальність, буде чим віддавати. Не можна вже безкінечно брати, з урахування все рівно не віддамо. Тому ці речі треба обдумувати, треба прописувати, треба обговорювати, не то, щоб винести сире питання на та от. От сьогодні вже там мали бути там представники банку, і вони мали. Тобто, таких же, Марія Дмитрівна Парчук, вона дуже здібна до отримування грантів. Одне діло, коли вона сиділа в бізнес-центрі, а друге діло, коли вона заступник міського голови. А міський голова разом з нею, своєю командою, відповідає за життєдіяльність територіальної громади. З одного боку, да, а з другого боку, хто буде віддавати. Тому що це ж не то, що тут, якщо конкретне місто не втече нікуди, з нього можна буде щось потім вимагати.
Тому треба, це прогресивна, але воно потребує обговорення, детальної проработки. Я вам скажу, у мене дочка, вона юрист, вона в Сполучених Штатах, і вона коли пропрацьовує угоду, так це тама. Тобто кожний крок, от ми з вами сидимо, як дивимося, все прописано. А у нас там 2-3 сторінки і погнали. І потім починається судова тяжба, і кваліфікований адвокат з іншого боку просто в пух і в прах все це рознесе. Ну от, і знову ж таки, я пішов від питання, хто ж, які ж домовленості все ж таки виграють на посаду секретаря міської ради. Ну, я сьогодні прочитав, що все ж таки, ну, десь бачиться, щоб задовольнити все ж таки блок Петра Порошенка, то креатура буде від цього блоку. Хто? Ну, ми побачимо. Ну, добре, напевно, ми вже так охопили практично всі ці моменти, які є цікавими, поточними. І всі події, які відбулися останнім часом після виборів. І що, я хотів би вам подякувати за змістовний, глибокий, цікавий, правдивий, гострий аналіз. Ну і сподіваюся, що ми в наступному році будемо ще не один раз збиратися і будемо обговорювати ті питання, які ви сьогодні пунктирно підкреслили. Це щодо нашої комунальної власності, щодо стану житлово-комунального господарства, освітлення, мереж освітлювальних, і будемо запрошувати і фахівців. І я сподіваюся, в новому сезоні нас чекає багато зустрічей. Ну, а наразі хотів би вас привітати із наступаючим Новим роком, із усіма новорічними святами, і спасибі нашим телеглядачам, якщо ви хочете... Да, ну, по-перше, дякую за запрошення, дякую, що ще є бажання нам співпрацьовувати надалі. Хотів би всім телеглядачам теж побажати гарного Нового року, щоб у 2016 році ми стали жити краще, і те, що ми з вами робимо, з експертами, фахівцями, щоб воно пішло на користь територіальним громадам, щоб до нас, ми не претендуємо на істину в останній інстанції, як то кажуть, але я думаю, що якісь речі, які ми піднімаємо, все ж таки це наш досвід, це те, що у нас болить, і хотілося б, щоб ми не просто в повітрі говорили, щоб до нас хоча б трошки дослухались, і щоб ми були корисні. Спасибі, до побачення, до нових зустрічей. До побачення.